А ми продовжуємо і представляю нашого наступного спікера Олександра Малюту. Олександр – сеньор софтвер-інженер у Blinkin. Може також писати код на Python, Java, PHP, деплоїти будь-де, конфігурувати SLAs. Але отримує натхнення тільки від JS, TS, особливо фронтенд. Закоханий у стартапи та складні UI-рішення. Завжди думає, що коли, чому – а тільки потім як. Тож зустрічаємо доповідь Олександра in the lab, the no-code editor POC. Так, добрий день. Всіх вітаю. Сподіваюся, мене вже чути. Трошки нервує моя перша доповідь, але сподіваюся, вона буде дуже цікавою для вас. І так, трошечки про мене. Наразі працюю в компанії Blinkin.io. В цілому десь біля 10 років ось саме такого цікавого досвіду. Але як хто помітив, знизу є така іконочка, якщо хтось знає, то вітаю вас, ви вже старий. Це іконка Dreamweaver, який це перший, мабуть, такий UI редактор коду. Ще в 97-му році його створили, і ось десь в 2007 році я перший сайт зробив за допомогою нього. Ну, як сказати, сайт. HTML, CSS і щось там на PHP. В цілому так, я люблю дуже такі динамічні енвайрменти, де все швидко відбувається, швидко змінюється, де є максимальні гнучкі можливості будь-для чого, для моїх рішень, для моїх ідей, для ідей колег і в цьому ж сенсі. І ще трошечки, да, я працював з адміном близько 3 років, і у мене за цього навіть є казуси, інколи на співбесідах мені кажуть, що типу все класно, прикольно, ти цікавий чувак, але у тебе якийсь такий покерфейс, типу, і ти якийсь стрьомний. Ну, насправді є таке, і я, мабуть, після ось цих 3 років отримав цей покерфейс. І да, основні мої інструменти, які я зараз використовую, це React, TypeScript і Node. Ну, на React десь біля 5-6 років. Трошечки про Blinkin. Що таке Blinkin? Да, мета надати всесвіту такі, або іншими словами, покращити customer experience. Тобто, є 2 напрямки: це бізнес B2B і B2C. І зараз орієнтація саме на B2B. Біде людина, купує щось, не знаю, в супермаркеті, чи там якийсь в спеціалізованому магазині від Bosch. Але вирішила зекономити там на установці, прийшла додому і тут, не знаю, дивиться, і що з цим робити. І завдяки нашому інструменту ми повинні надати їй такий ось AI-асистент, який буде розповідати за допомогою інтерактиву, там включеної камери, тобто що робити, куди там щось вставити, яку кнопочку натиснути. І саме ось наш ноу-код-редактор – це такий як core-продукт всередині нашої екосистеми, де так само як бізнес може створювати гайди для так само і за допомогою AI це може бути все автоматизовано, там надано купу інформації, і він буде просто генерувати ці гайди автоматично, а вони потім просто будуть переходити якийсь етап валідації, перевірки там тощо через дизайнера, наприклад. Ну, а потім ми хочемо зробити це саме для B2C, надати просто можливість звичайним кастомерам, не знаю, створювати якісь цікаві гайди, якщо вони там експерти в чомусь, можливо, не знаю, залучати компанії, які будуть навіть їм платити, але це вже інша сторона продукту. І так, і тут я хочу розповісти нашу історію, як ми, з чого ми починали, до чого ми прийшли, які рішення прийняли, які бібліотеки прийняли. І хочу саме зауважити, що це стартап, це time to market, це те, на що ми мали завжди і робимо фокус. Може там якимось великим продуктом, які вже мають, не знаю, такі як Wix, мають свої редактори, мають великі команди. Це ось саме такий початковий рівень для цих продуктів. Ну, з чого ми починали? Це, да, ось такі ось 2-5-годинні коли з C-левелом. То як це почалось? Да, ми мали дуже багато дзвінків з C-левелом.
Ми намагались визнати всі functional і non-functional requirement, тобто що нас очікує приблизно на наступний, ну тобто на цей цілий рік. Аналізували різні блоги від, не знаю, починаючи від Miro до Figma, як у них працює collaboration, як у них працює там інші якісь речі, просто знаходили цікаві статті, малювали схеми, прототипи, взаємодію компонент в системі, ну і максимально намагались підготуватись до цього. Далі, коли у нас був список такий основний базовий фіч, який необхідно буде реалізувати, ну ми його, тобто, склали і вже почали процес ресерчу. Тобто, якщо можете побачити, це прев'ю, це реал-тайм, це історія, це drag-and-drop resize UI, якісь текстові імідж-редактори, там налаштування теми, multi-selection, да, і тут і чат GPT був, але це вже не для цієї конференції. Сервіси такі основні, які ми обрали, це Azure. Чому? Тому що це просто і швидко. Я буквально перший раз, залогінувшись в Azure, я за 3-4 години зміг створити веб аплікейшн статичний, налаштувати пайплайн з усіма чеками і задеплоїти на, ну, маючи, тобто, вже фінальне посилання для того, аби подивитися результати. Плюс ми використовували Azure на інших продуктах, тому вирішили просто поки йти з ним. Але залишатись таким платформ-агностик і мати потім можливість перейти де-інде. Також, да, нам потрібне Single Sign-On, ми обрали Auth0 і вирішили довго не гратись, взяти Postgres, тому що з однієї сторони нам потрібно було JSONB Storage, а з іншої сторони мати реляційні таблиці, це там довкола редактора ще інші фічі, такі як форми, інтеграції, юзера, тобто статистика, і не буду просто вдаватися подробиці. І ми перейшли до наступного кроку. У нас був цілий місяць, нам Solution Architect сказав так ось, ніякого MVP, нічого, ви не починаєте кодити якісь фінальні рішення, просто відкриваєте у себе локально умовний сендбокс і починаєте шукати рішення для кожної з, по всім цим реквайрментам, да? І просто грайте з цим, шукайте підводні каміння, зрозумійте, чи це рішення підходить, да? І по факту ми просто отримали, да, щось таке страшненьке, але ми вже знали, які бібліотеки використати, де нам писати кастомні рішення, просто як іти далі, да? Але аби це все занотувати, ми створювали Architectural Decision Record. Тобто, в звичайному проєкті є, мабуть, у кожного документація, але не в звичайному, а скоріш за все це винятки. Да? На попередній конференції по архітектурі з усієї аудиторії менше 10 людей підняло руки і сказало, що так, у них є нормальна, актуальна документація. Тому ADR – це саме та річ, на яку ви витрачаєте дуже мало часу, але нотуєте основні речі. По кожній, наприклад, чому ми обрали MonoRepo? А який саме сервіс для MonoRepo ми обрали? Роздивлялись і трошечки контексту. Да? Потім ви відкриваєте просто статус Open, передаєте це архітекту або CTO, або будь-хто, хто керує технічними процесами. І далі просто йде якась мінімальна комунікація там з коментарями і закривається зі статусом Done. Тому це дійсно важлива штука. Для потім також це скоротить час онбордінгу. Людина може прийти подивитись, як це влаштовано, чому саме ви обрали це, бо їй буде цікаво. Ну і швидке понурення в продукт. А тепер я вам покажу трошечки демо, що це за продукт. Ну такі основні речі, як він працює, аби ви мали розуміння, що тут можна робити. Якийсь зум, драгінг, паскувати елементи, не знаю, з локальної папки там картинки завантажувати, одразу перетворювати її в компоненти, там все редагування інлайн, там чи картинок, чи тексту, шрифти, да, міняти, ну і купа можливостей.
там своє кастомне контекст меню, хтось навіть побачить якусь схожість з Міро, і будемо справді. Така, основні базові можливості, там їх багато, але на все часу не вистачить. Так, і це, що взагалі, з чого побудований наш аплікейшн. Тобто бекенд — це Express.js, TypeScript. Фронтенд — це монорепо, це турборепо. React, також ми використовуємо Vite, і ми дуже щасливі. Я коли перейшов просто з Create React App на нього, я не маю жодних проблем. Все працює швидко, без проблем, налаштовується швидко, мігрується швидко, взагалі задоволений. Також ми використовуємо Husky, просто аби трошки зменшити час пайплайнів і локально проводити всі чеки, там тест, лінт і інше. Чому саме монорепо? Тобто є у нас редактор, перше, де ви створюєте оці гайди. Друге, у нас є Houston, це як інша платформа на іншому домені розміщена, де кінцевий користувач може передивлятися це. У нас є редактора, ви хочете подивитись перед тим, як опублікувати цю версію. Ну і плюс є також embedding widget, як той же YouTube, ви можете десь інтегрувати у себе на веб-сайті. І, можливо, ще щось виникне. Да? Тому тут не важко здогадати, що у нас є багато реюзабельних компонент, таких собі віджетів, і нам необхідно було щось таке ось, ну, тобто, як підійти до цього? Звісно, можна було, не знаю, зробити NPM-пакети, але кожен розуміє, що це багато часу на публікацію, на релізи, на оновлення версій в інших пакетах, і це, ну, дуже незручно, тим паче для стартапу. Тому ми обрали монорепо. Це, ну, швидко, класно. Також був створений EDR, чому саме турборепо. І скажу так, на сьогоднішній день, мабуть, це самий нормальний варіант. Він підтримується компанією Vercel. Всі чудово знають, хто це, і всі знають, що таке Next.js. Тому ходімо далі. Трошечки про структуру. Я не є адептом feature slice design, але основні підходи ми дуже використовуємо. Є такі базові, як воно розподілено, да? Є базові рівні. Це APP, де знаходяться ваші провайдери, наприклад, TM провайдер, там AOS провайдер. Є сторінки, є віджити. Віджит — це така річ, яка може поєднувати в собі якісь фічі, якісь entities, і вона може інтегруватися як в пейджу, так і, в принципі, окремо. Є фічі — це ось той user interaction, який відповідає за якийсь business value, наприклад, не знаю, створити там відеокомпоненту. Є entities — це, по суті, business entities, але саме в редакторі ми використали це як просто розбити, наприклад, є нода, є компонента всередині ноди, є форма, є інтегрейшн, ми все розбили це по слоям. І є шери, це ось тут є вказівка, що ми використовуємо Atomic Design. Там, наприклад, є shared UI, є там батони, є якісь лейаути, звісно, все розкладено на атоми, молекули, організми. Я рекомендую знайомитися з цими двома підходами, тому що вони дуже спрощують масштабування. Причому, коли у вас це все дуже динамічно і дуже швидко, це дуже зручно рухатись з цим. Ну і приклад, ось сегментація, наприклад, entity компонента. Саме як у нас це побудовано. Є API, який там стосується цієї компоненти, їхні мапери, якісь ліби, тобто утіл звичайний, моделі, все, що стосується стору, наприклад, там лежить слайс для зустрічі. Це відповідає за, ну, за сейф, за стор цих компонент, за фонтів, за лодінг, за медіа також там все знаходиться. Є якісь саме кастомні хуки, які відносяться до цього компоненти, ну і UI-презентація, яка відноситься до цього всього. Трошки про ієрархію.
дуже так поверхньо. Тобто є там Editor Page, у неї може бути там якісь віджети інтегровані, вона може використовувати компоненти з Entities UI-ку, може, там також може використовуватись якісь плагіни, наприклад, у нас це текстовий редактор або Image Crop плагін. На нижчому рівні це, да, звичайно, якісь там shared конфіги, бібліотеки, API сервіс, event bus, drag and drop manager сервіс або звичайний там UI. Речей, як ми влаштували бекенд, фронтенд, комунікацію, взаємодію? Все насправді дуже просто. Так, довго думали, але прийшли до простого рішення. Юзер, звичайний користувач в редакторі робить, не знаю, за умовно там секунду 4 зміни асинхронні. Да? Ми спочатку їх збираємо в такий собі бандл pending changes, потім паралельно оновлюємо, ну, синхронно оновлюємо сам стор, наприклад, компонент. І на протязі ось там з цих 500 мілісекунд, я перепрошую, ми збираємо ці бандли і потім їх просто пакуємо в там два об'єкти, тобто є апдейт, що оновити, а є ремув, тобто що які там entity видалити. І відсилаємо на API. Вони виходять дуже такі локалізовані, маленькі і працює дуже швидко. Далі стоїть менеджмент. У нас два, тобто дві частини. Перша частина – це Zustand. Обожнюю його просто за модульність і за, також за простоту. Я, як згадую, Redux, там мені аж це плакати хочеться. Пару прикладів, да, це Components, це Media, це фонти, якісь системи там, типу, чи можна зараз драгати мишкою якісь елементи, чи не можна, там ноди. І друга частина – це React Query. Також використовуємо його, скажімо так, є інтеграції, є форми, є якась там бібліотека іконок, яку треба зафетчити. React Query дуже класний, бо це все вміщується, не знаю, в декілька рядків коду. І друге – це кешування плюс автоматична інвалідація кешу, можливість десь щось зафетчити, перефетчити, оновити цей кеш в будь-який момент. Воно виглядає більш гармонійно і, звісно ж, за допомогою цього всього механізму воно зменшує нагрузку на ваш нетворк. Ось приклад на фонти. Тобто ось я маю перший use queries, use fonts. Далі я його використовую десь в компоненті. У мене вже є автоматично там такі речі, як loading state. Я не повинен там створювати ще купу якихось стейтів, чи як в Redux ви робили окрему property на loading і уявіть, що у вас там таких 100 entities. І потім є мутація, да? Мутація там post, update, delete. І що цікаве, якщо у вас є мутація, то зазвичай ви хочете після цієї мутації оновити state. В моєму випадку я хочу оновити список фонтів. І як бачите, я можу просто зробити інвалідацію кешу по ключу. Тобто це query key, я задаю його під кожний query, свій кастомний. Там можна навіть цілі об'єкти фільтрів прокидувати. Не буду заострятись на цьому, бо наступна презентація саме про React Query. Далі у нас був UID, це як фундаментальний атрибут. Це важливо, бо перший інтерактив, взагалі ідентифікація всіх об'єктів, вона має бути на фронтенді. Ну як це робити? Да, можна там таймстампи використовувати, як ID-шники, можна якісь інкременти робити, але це все дуже дивно. І коли є річ, яка протестована часом, то просто використовуєте в даному випадку завжди цей UUID. Він завжди видає рандомні ID-шники і проблем з колізіями ніколи не буває. Наступна дуже цікава річ – це текст editing. Перший раз, коли почув, що нам потрібно там робити інлайн редагування тексту, звісно ж, задав, о, Draft.js, типу, це класна бібліотека, я її там використовував в попередньому проєкті, і все, я побіжав. І прибіжав, зупинився, а вона deprecated. Але згодом знайшов лінку на, скажімо так, продовження
цієї бібліотеки, це Lexical, це від Facebook, це не просто бібліотека, це фреймворк. Там ви на такому низькому рівні можете налаштувати ваші якісь кастомні правила, будь-що, що захочете. Тобто, і слід розуміти, що, наприклад, це їхній демо-сендбокс, UI-ка, яку вони показали, вона не надається з коробки. Ви самі створюєте ці речі, тобто вона дуже низькорівнева. Але з іншої сторони, вона надає вам максимальні flexibility в побудуванні свого текстового редактору. Наступна річ, вона, можливо, трошки специфічна для нашого редактора, це React Flow для побудування node-based редакторів. Тобто ми її використали таку, для побудування linked list архітектури. У нас є якась, є один крок, від цього кроку людина може піти або на такий крок, або на інший крок, в залежності від якихось умов. І, ну, тобто немає певної чіткої, певного списку для цих всіх нод, є завжди parent нода, є завжди наступна нода, і таким чином ми будуємо flow. Далі, так, я перепрошую, а, окей, це CRDT. У нас є така річ, як, тобто є, наприклад, компанія, яка хоче розробляти для себе гайди, вона заінвайтила усе до себе в аккаунт 10 людей, які будуть створювати ці гайди. Там може бути дизайнер, може бути менеджер, який контролювати все, копірайтер, тобто кожен відповідає за якусь свою частину роботи. І, звісно ж, треба синхронізувати ці всі зміни між цими людьми, якщо вони, тим паче, якщо вони працюють онлайн. Кожен працював в Фігмі чи в Міро і бачив, як це все працює на практиці. І саме як реалізувати цей колаборейшн так, щоб у людей не було головної болі, це ось CRDT approach. Conflict-free replicated data types. Так, ну і звісно, що ж це таке і нафіга нам це знати. Є Vue.js. Багато часу витратив на ресерч, як же ж, що ж використати, як використати, і знайшов CRDT імплементацію в JavaScript в цій бібліотеці. Вона використовує ось такий підхід, тобто є якісь дані, загружають дві людини, наприклад, у себе цей редактор, у кожного з них є своя репліка, і одна людина робить інсертом літери І, інша О. Ці всі зміни перетворюються в структуру саме Vue.js. Він далі це мейнтейнить, мерджить ці всі конфлікти. Під капотом використовується Lamport Timestamp, такий алгоритм, по суті, який в розподілених системах, в багатьох популярних на сьогодні, використовується, можна сказати, всюди. Не буду розказувати деталі, але є сносочка, я думаю, ви знайдете всю необхідну інформацію для себе. І приклад, як це може виглядати. Тобто ми створили новий документ, ми створили мапу в цьому документі, ми назвали її Notes. Ми потім просто підписались на всі зміни і коли у нас прийшла зміна, ми просто сетимо, ну, на цьому прикладі View State. Окремо ми ще можемо налаштувати сам провайдер для цього. Це може бути peer-to-peer провайдер через WebRTC, через WebSocket, може синхронізуватися взагалі з вашим MongoDB на серваку. Все, що захочете. І це настільки рішення, воно вже готове і просте в використанні, що я не знаю навіть, чи є якась альтернатива. Далі з такого болючого розробку, наприклад, позиціонування. Ось ви обрали там якусь компоненту, ви хочете показати тулбар, а якщо ви цей тулбар не влізає там зліва чи справа, він перекриває якийсь інший елемент і купа конфліктів. І спочатку я думав, як же ж це все реалізувати. Мені кожен раз, коли я приходжу з якимось цікавим кейсом,
і казав: блін, ось тут, коротше, така-то лажа. Я такий дивився вже, ну скільки можна, давайте вже це закінчимо з цим. І тоді я знайшов Floating UI. Ось простий приклад використання цієї бібліотеки. Один з сотні прикладів. Да? Він може вам надати можливість інтегрувати свої middleware, використовувати вже готові, наприклад, як цей Flip, і де вказано, ось де можна розмістити взагалі мій там тулбар. А яка стратегія для розміщення? А яке дефолтне розміщення, якщо, ну, якщо все ок, да, якщо всі чотири підходять? І якщо типу щось там не так, то де, куди тоді перекинути? Який офсет до мого анкору, тобто 15 пікселів? Контролювати стейт, тобто open там, або якщо він відкрився, то що змінити. Ну і дійсно там просто відкривати документацію, там очі розбігаються. Я рекомендую даже подивитись на це. І тут буде силочка знизу на їхній веб-сайт. Друга така, одна з таких болючих проблем, які у нас були, це можливість драг-н-дропу, ресайзу, ротейт компонент, снеп, тобто до якихось бордерів або між компонентами просто автоматично вирівнювати їх, далі робити multi-select і робити ресайз для, не знаю, для трьох компонент одразу, причому у кожної компоненти правило там у картинки це lock aspect ratio, а у текста такого немає. Спочатку я не міг знайти все саме бібліотеку, використовував там React D&D, дописував для снепінгу кучу своїх утілок і займався там купою тестів. І коли просто зрозумів, що це вже виглядає досить страшно і дивно, я пішов знову таки на ресерч і використав цю Movable. Вона просто покриває всі кейси. Десь до сотні строк коду в мене зайняла конфігурація, і це все, я просто викинув весь зайвий код, тільки пару тестів ще дописав. Дуже класна бібліотека, ну і на прикладі її використання. Тобто я зразу, я можу бачити там скільки, 47 пікселів до наступної компоненти, я зразу зробив снапінг посередині свого степу, і ну, все працює дуже. Так, проблема трошечки з порядком слайдів, це про Vue.js, все, що я розказував. Наступний такий момент був один із простих, це user buffer. Ви щось копіюєте, ви потім, наприклад, виділили три компоненти і одну ноду. Ви хочете скопіювати це, але не зараз, а не знаю, через 10 хвилин. Ви скопіювали один раз, там щось поробили, видалили, і тут згадали, у вас же ж це в буфері типу знаходиться, то давайте, то я хочу тут вставити, да? І спочатку робили простий такий in-memory storage, де просто копіювали айдішники, а потім зрозуміли, ну це типу дивно, це неправильно, бо ми тоді дуже зав'язуємось на state, і якщо раптом щось там сталося, якісь зміни, то ми вже не, ну, втрачаємо консистентність, так? Тому що ми робили? Ми створили свій свою структуру даних для цього кліпборду і для цього буферу. Да? Тобто це type data clipboard, там якийсь payload, це компоненти, ноди. Ми повністю копіювали всі дані. Для картинок ми їх переганяли в BC4, тому що, не знаю, раптом ця картинка зараз видалася з нашого сториджу, да? То ми, ну, ми втрачаємо її. І використовували Navigator Clipboard, аби це все записувати як текст, як, ну, як текст, і потім знову ж таки при paste event ми парсили, ми розуміли, це наш саме буфер чи це сторонній буфер. Да? Ну, сторонній, тоді вже оброблювали його як, ну, інакше. І наприкінець саме цікаве, ніколи не займався, ніколи не використовував test-driven development, але коли я зрозумів, що я пишу фічу, не знаю, умовних 5 годин, потім я пишу тести на неї ще там годину і пишу тести по факту на те, що вже працює і на поведінку, яка вже сформована.
Я зрозумів, що через день до мене приходять і кажуть, блін, а тут бага, я такий дивлюсь, да, блін, точно бага, я це пропустив. Я потім перейшов до іншого, тобто я спочатку створював цей тест-файл, я описував поведінку, я собі створював умови, при яких щось мало працювати ось саме так, там той же снеппінг, да? Якщо там менше 5 пікселів, позиція цієї компоненти і позиція наступної також там приблизно 3 пікселя, да, до лівого краю, то значить воно мало автоматично вже снепатись і позиція мала змінитись. Таким самим чином я описував максимально можливо всі тест-кейси, і потім я робив імплементацію. І це мені стільки часу потім, ну, засейвило, що передивіться свої підходи, і, можливо, саме TDD вам дуже буде необхідний в вашому продукті. І так, да, всім дякую. Якщо є бажання, можете приєднатися до нашої, не моєї, а нашої україномовної спільноти по реакту, трошки пофлудити, можливо, знайти якісь відповіді на ваші запитання, або додавайтесь просто в контакти на LinkedIn. Так, Олександре, дуже дякую за доповідь.